Минулої доби, 28 травня, у Луцьку спалахнуло кафе «Кришталь», що на проспекті Молоді. Очевидці повідомляли про дим, який здіймався у небо. Як повідомили у ДСНС Волині, близько 19 години вдалося локалізувати вогонь. Рятувальники ліквідували пожежу вже за 10 хвилин. Повідомляється, що ймовірною причиною загорання є коротке замикання електромережі. Попередньо ніхто не постраждав.